Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша команда підтримує законопроекти, спрямовані на державну підтримку жертв нацистських переслідувань. Хто забув, українці 10 мільйонів життів віддали за те, щоб звільнити Україну від коричневої чуми. І перемогли у війні, спровокованій змовою Гітлера і Сталіна. Двох тиранів, червоного і коричневого тиранів. За цю змову десятки мільйонів життів людей по всьому світу заплатили, щоб звільнити світ від коричневої чуми. Нещодавно вся Україна відзначала 75-ті роковини Корюківської трагедії, найбільшої трагедії часів Другої світової війни, коли майже 7 тисяч людей, фашисти, разом із посібниками-мадьярами спалили, розстріляли на моїй рідній Чернігівщині. І таких знищених населених пунктів по всій Україні більше 300. І коли ми сьогодні бачимо акти вандалізму, то заливають цементом вічний вогонь, то збивають пам'ятні написи, присвячені перемозі над фашизмом, хтось говорить про декомунізацію. Це не декомунізація, це дебілізація, тому що весь світ шанує героїв, які боролись проти фашизму, шанує полеглих, шанує живих, і ми, українці, теж повинні це робити. Хто не пам'ятає свого минулого, той не матиме достойного майбутнього. Наступний виступ від «Опозиційного блоку».